Друзі, всім привіт! У нас тут починається Original Breaking Camp! Ось такі ми тут всі круті! Ось дивіться, що у нас тут відбувається! Це у нас пан Єгор! Це Артем, Паша, Вікторія! А це наші діти! Діти, вам подобається табір?
будем. Крпыч. Венсдей? Да. Напиши, скажи. Светлана, пошли на скамейку. А ну пару слов. Всем привет. Тут очень круто. Приходите. Ну да, приходите. Приходите. 31-го. Приходите все. Я не помню. 31 липня до 5 квітня. Ой. Да, до 5 августа. Можна? Лагерь дуже крутий, приходьте на брейкданс, тут дуже класна їда. Тут класно кормлять. Ура! Хлеб, пару слов. Класно. Класно. Давай, щось, пару слов. Тут дуже класний басейн, холодний. Лагерь класний, і поплаваєш, і брейк-танцем позанімаєшся, і ігри всякі єсть. Так каже. Приходьте в літній табір, тут дуже класно кормлять. Як тобі табір? Дуже класний. Дуже класний? Що тобі сьогодні найбільше сподобалось? Басейн. Басейн. Ти плавав? Ниряв? Яка смішна історія, яка сьогодні була в таборі? Розкажи якусь смішну історію. Смішна історія, тому що я побачила, що хлопчик оце робить. Тут дуже прикольні гантелі, можна підкачатися. Приходьте в літній табір, тут дуже класно. Приходьте в літній табір. Давайте. Раз, два, три. Приходьте в літній табір. Оце скажіть. Давайте, просто щось своє скажіть. Як вам лагерь? Добре. Добре. Ну, що ще скажете? Ну, ми ще не їли, звісно, зараз ідемо. Ви голодні? Да! Нас не кормять. Тут дуже прикольні конкурси. Тут класний лагерь. А де вилку ти взяла? А ну хлопці, улибочка. А ну, Ерік, пару слов скажи. Дуже вкусно. Дуже вкусно. Тут сосиски, кетчуп. Це те, що ми любимо. Це люблю кроме помідори. Чи що? Це люблю і все вкусно, але кроме це не фотка, це відео. Може, ти вже все з'їла? Мені пройшло 5 минут. Там. Лапашу, а ти не прийшов? Так. Команди, ви готові? Це ваш приз на команду. Команда, яка швидше справиться з завданням, та й отримує цей приз. Тільки одна команда ось цю пачку забере. Приз нормальний? Так. Хочете круасани? Добре, що треба зробити? Пояснюю правила. Що вам треба зробити? Ось тут у вас є такі от мисочки з водою. Да. Ви яка команда? Блакитна, так. А ви? Жовта, так. Вам треба буде намочити цю гумку і віднести воду туди. Ви можете ручкою притримувати і воду туди стіжуєте. Повністю вижимаєте цю гумку. Команда, яка набере більше води, там є така спеціальна мірка, команда, яка більше набере води, та й перемогла. Зрозуміло? Так. Ви готові? А ви скажете? По черзі. Ви біжите туди, по черзі ви набираєте водичку, несете туди, вижимаєте, повертаєтесь назад, віддаєте і відходите. І стаєте в кінець. Зрозуміло? Команди, ви готові? Один, два, три, почали!
по-любому. Спасибо, дядя Юрий. Спасибо. Я ничего не понял. Це що, вже другий круг пішов? Да. Чи третій? Другий. Давай! Даша! Злата! Ого, водички, молодець! Оп, вижимай, вижимай! Я знаю.
Не на швидкість. Так, да, добре викручую воду. Ну, а мені всі кажуть, що ти так медленно. Ну, молодець. Не можу сказати вам. А уяви, така була стратегія. Артем, Артем, давай, давай, давай. Паша, Паша, Паша. Даша, Даша. Еромчик, давай. Маша. Почекай, скажи, как я почекаю 10 хвилин. Ну що, як вам гра? Весело, дуже весело, файно. Притрапку! У вас таких в Харкові немає, так? Ні, немає, то що? Тепер будуть. Будуть. Відкривайте там табір. Та буде, буде. Приїжджайте, відкриємо. Та викинули! Та хватить вже мене знімати. Пару слов. А я думала, що вам. Все, все класно. Давай його! Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, стоп! Підходимо до мене сюди. Підходимо до мене сюди. Я казав, підходимо. Відійшли. Відійшли від столів. Відійшли від столів. Я другий раз кажу. І третій раз кажу. Відійшли від столів. Зараз ваші батьки побачать, які ви слухняні. Я знімаю це все на камеру. Всім привітик. Да, відійшли від столів. Я четвертий раз кажу. Ой, які слухняні, молодці. Бачите, які в нас дітки слухняні? Відійшли від столів. І ще раз кажу, відійшли від столів. Ні, давайте станемо туди. Туди станемо, туди станемо, туди станемо, щоб подивитися. Добре. Паша, знімай, будь ласка. Єгор, дай мені глянь! Отак, отак будемо знімати. І так,
так, ми дивимося сюди, тут у нас майже 3 літри води. Дивимося сюди. Зараз ми так зробимо. Все ж таки, з цієї сторони водички трошки більше, тому перемогла. Камеру протерти? Ні, спасибо. Жалко. Давайте поплопимо одне одного. Так, пока. Ого! Чого мене помінили? Круасани беру. Де Тоня? Я тут. Круасани. Хотите круасан? Не получите. Он наш. Мы его выиграли. Круасанчик. Всем. Только... Не, не всем. Только нам. Круасанчик тебе. Куда два? Круассанчик тебе. Лучше дай это команда. Нет, два не можно. Давай. Команде супер. Это будет мой. Залишили? Дайте с команде супер. Там трошки, там не посыпать. А там еще один круассанчик. Сейчас у кого-то интервью возьмем. Давай, рада, что выиграла круассан? Уже съела. Уже съела. Мне не осталось. Егору ничего не осталось.